Серед тих, хто на початку цього тижня лишався без водопостачання – жителі двох будинків першого мікрорайону. Зранку відігрівали труби у багатоповерхівці номер 2. Як зараз доложили, другий під'їзд повністю з водою. На даний момент займається першим під'їздом, і мене завірили, що перший під'їзд сьогодні також буде з водою. Тому, підводя ітог, я думаю, надіюсь, що другий дім сьогодні у нас отримає воду. Інша бригада Луганської води по обіді приступила до відігріву труб у будинку номер 8. Забезпечити жителів водою обіцяли вже наприкінці цього дня. Так само, як і жителів багатоповерхівки номер 54Б, що на третьому мікрорайоні. Якщо ж робота на цих двох об'єктах виявиться складнішою, ніж очікувалось, її продовжать наступного дня, щоб у вівторок живильна волога з'явилась у кранах. Загалом, як відзначили в міськвиконкомі, ситуація з водозабезпеченням під контролем. І якщо вчасно розморозити труби не вдається, шукають альтернативні шляхи. Підвозять іменно безплатно воду, безплатно, я не говорю о комерційних структурах, підвозять іменно Луганськвода. В основному ми підвозимо в 10, в 13, от, ну, по ситуації, ну, ми успіваємо сообщати людям, в какое время выходить. Ну, вот где-то с 10 вот, до 3 часов, то в одних домах, то в других, значит, водовоз там появляется. В 59-му будинку 3-го мікрорайону проблеми із каналізацією, хоча поступово налагодити систему вдається і там. Вот второй подъезд, по информации начальника, мастера участка Погодиной, второй подъезд, вопрос решен, каналізація пішла, розогріли. Сейчас занимается, но я уже знаю, что первый подъезд сегодня не закончим. Вот. Все работы будут продолжены завтра. И завтра, я думаю, что 59-й дом, то же самое у нас уже войдет в нормальный ритм. Заступник міського голови відзначає, поодинокі випадки перемерзання комунікацій ще трапляються. Та для цього в місті чергує постійна бригада. Щоб вона завітала до вашого помешкання, можна зателефонувати за номером 105. Також, за словами Сергія Лук'яненка, щоб уникнути неприємностей, кожному жителю треба бути насторожі. Щоб люди не жаліли воду, є договоренность з Луганською водою, от, як можна чаще приоткрывали, пусть на ночь даже краники немножко приоткрытые, бачки сливные в унитазах перед сном, все-таки там емкость 15-20 литров взяли, даже нет необходимости, но воду нужно спустить. Вот. Перед этим, конечно, желательно, нужно каждому побеспокоиться, чтобы его участок канализации не замерз, кинуть пачку соли, через день еще пачку соли. Вот. И таким образом население понимает, слышит, вот, включается в решение общей проблемы. Но то, что от наших служб, значит, уже мы совместно будем предпринимать. Валентина Ковальчук, Дмитро Коробков, Віталій Чурбаков та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».